Шкільні будні починаються зранку. Тоді, коли директор стоїть на порозі, зустрічає своїх учнів. Мені дуже приємно їх привітати. Частіше за все я застосовую слово «сонечко». Доброго ранку, сонечко. І мені це приємно. Кабінет директора має бути місцем, де приймаються адміністративні рішення. Мій кабінет не такий. Тут завжди знаходяться якісь інструменти, якісь матеріали, з яких хтось креативить, щось виготовляють. Тому що це такий простір, що об'єднує. Наші діти пішли на карантин 13 березня, маючи від нас поради про те, як треба себе поводити під час карантинних подій. А вчителі протягом декількох днів мали вже розпочати з дітьми дистанційне навчання. І протягом першого тижня дистанційна платформа вже запрацювала. Вітання всім! Нелегко переходити на дистанційні онлайн-уроки. І є вчителі, які не застосовують онлайн-уроки зараз. Але вчитель має право вільного вибору форм і способів навчання. Більшість вчителів проводять онлайн-уроки, тому що вони зрозуміли, що все ж таки побачити дітей, і діти, коли бачать вчителя, це інший зовсім контакт. Ті, які не мають такої можливості, то вони використовують інші способи передачі своїх знань. В законі України про освіту дуже чітко написано про поняття академічна доброчесність і визначена академічна недоброчесність. У нас 4 амбасадорки. Було запропоновано займатися цим питанням більш детально. Ми в цьому році пройшли спеціальне навчання за проєктом «Педагогіка партнерства. Практики доброчесності». Задля того, щоб долучити до цієї роботи учнівство, батьківство і учительство. І ми маємо апробувати різні антикорупційні інструменти. Тому що з такими явищами, як списування, як там плагіат, фабрикація і так далі, треба боротись. Тому що з цього потім проростають такі процеси, як хабарництво і все інше. Це є антикорупційний квест, антикорупційна гра «Мафія». Це гра «Що, де, коли». Це антикорупційні уроки. Допомога один іншому, да? Підтягнути в навчання друга, чим ніж давати йому списувати готове, так? Лобізм – це коли просувають певні рішення, лобіюють певні рішення. Так, з'являються долоньки. Дякую. Україна стала 9-ю країною у світі та 3-ю в Європі, яка долучилася до світової родини. Цьогоріч регіональний едкемп вперше провели в Кривому Розі на базі Інгулецької 114-ї школи. І це близько 270 освітян білих ворон, яких тут називають, з 20 областей України з'їхались на афілію. Почалась реєстрація, почалися там певні процеси такі. І до нас звернулися представники бізнесу. Вони долучилися. Фінансово допомогли, тобто ми багато чого зробили спільно. Ми змогли прийняти перший рік 378 учасників. Коли надійшла черга подавати заявку про проведення наступного едкемпу в Кривому Розі, було подано заявку від інноваційно-методичного центру. Заявка ця була схвалена, але карантинні заходи, вони нам не дали можливість провести так едкемп. І я думаю, що він буде перенесений вже на осінь, і ми обов'язково його проведемо. Використати сьогодні такі. І ми маємо своєю функцією відвідувати ці міні-едкемпи, проводити там сесії. Саме антикорупційних уроків навчати інших людей для того, щоб вони підхопили цю ідею і запровадили у себе її в колективі. І вже на 5-й національній конференції, на 5-му едкемпі, ми вже проводили відкритий урок з дітьми
зі станиці Луганської. Ну, для мене едкемп вживу з'явився з третьої конференції. Я зрозуміла, що там дуже є багато небайдужих людей, активних людей, таких енергійних, які хочуть щось змінювати. В першу чергу в собі, а потім вже в тому, що відбувається поруч. Тому для мене едкемп – це таке середовище, це такий світ, де можна проявити себе як людина, як вчитель, як ментор, як друг. І так далі. Коли я їду на едкемп, я розумію, що я їду на велике свято, тому що там стільки таких людей, які кожен з цих людей є суцільним святом. Насправді, в житті кожної активної або проактивної людини бувають такі моменти, коли навантаження є дуже великим. І тому мені дуже імпонують сучасні тренери, люди, які працюють з педагогічним колективом з питань професійного вигорання, з питання такого збереження самого себе, коли вони кажуть, треба полюбити себе і треба робити все для того, щоб зберегти своє здоров'я. До певного часу і навіть і зараз в більшості випадків я про це не думала, але про це треба думати, тому що настає той момент, коли вже і енергії менше, і здоров'я менше, і треба докладати надмірних зусиль для того, щоб себе почувати на рівні. Тому все треба робити в міру, і працювати, і відпочивати. Але я такого не вмію. Тільки теоретично. А ну пробуйте, поки без записи. Раз, два, три. Шановний випускнику, випускниці 2020 року. Звертаюсь до вас з нашої радіостудії. Зараз школа сумна. Тут немає галасу та веселощів. Тут все в очікуванні, коли повернуться вихованці. Для вас особливо щемно відчути, що не буде офлайн останнього дзвоника з нового вечора. Так сталося, що наші уроки вже 2 місяці проводяться онлайн, і ми саме зараз гостро зрозуміли, яке значення має для нас живе спілкування.
Багато спогадів зв'язує нас. За цей час ми навчалися співпрацювати, брати участь у квестах, працювати в групах, парах та індивідуально. Ми складали плани, конспекти, користувалися пам'ятками та створювали спільні проєкти, складали портрети діячів, перетворювали матеріал підручника у піктограми та ментальні карти. Ми визначали цінності та намагалися поважати їх. Ми навчалися дистанційно, опановували нові інструменти та сервіси. Ви виросли за цей час. Пропонуємо дати зворотній зв'язок і висловити свої враження, відповідаючи на три запитання. Що особливо вам сподобалося в школі? Які у вас побажання для вчителів на наступний навчальний рік? Кому ви хочете сказати дякую за цей навчальний рік і саме за що? Бажаємо вам на випадок складних ситуацій по життю сприймати усе не як проблему, а як шанс проявити себе. А школа вас завжди чекає. Васильівна, ми за літо наберемося много сил і прийдемо в школу знову, тільки вже не во второй клас, а в третій. Я прийду тільки не один, а ще й з братом. Вот мой брат скоро пойде в первый класс. Редкость, что мы занимаем второе там или третье. Играли в разные игры. Еще когда ты выиграешь, ты можешь... Такой волнительный момент, все-таки это последнее 1 сентября. Мне кажется, происходят все наши переговоры. Скоро увидимся, мы в третьем классе. В первом, ты в первый идешь. Ты в первый идешь, а я в третий.